Дякую, що ви дивитесь моє відео. Дякую, що ви підписалися на мій канал. Вітаю вас всіх зі святом яблуневого спаса. О, розширеньки. І бажаю, щоб Господь Бог вас завжди оберігав. Щоб завжди у вас було добре все в житті. Сьогодні люди ходять в церкву і святять такі віночки або такі, ну, де є яблучка. Так. Купче хоче купче, він хоче розширялки. Дамо йому розширялки. Так. Даємо розширялки, які хочеш. Зараз дамо йому. Так. Дрельки ми йому теж дамо. Так, білу фарбу дамо. Так, дамо йому ще смоли. Але грошики появилися. Молотки дамо. Тут для міста. Ну. Так. Добре. Дрельки дамо. Молоти дамо. Блін, то хоч грінстоне. Все, я йому продав, щоб він мав добре як розширитися. Та де все дякую, ще йде. Він, напевно, не має грошей. Ага, то він вже то повіддавав. Нащо віддав? Розширяй! Нехай розширяє. І ще, ще, що потрібно. Ще купчий йде. От як, чого воно не пише? Ще 10 кубчів йому дати. Якраз 10 ще є. Так, що в нас тут? Місто. Значить, нам на місці потрібно мед. Потім там були. Піца з гостра піца, наскільки я пригадую. Так, потім потрібен морозово-коричневе, шоколадне, саме смачне. Раки. О, скільки ж мені потрібно. Значить, мені потрібно тут. Ага, мені потрібно тут сметанку. От що мені потрібно. Так, годуємо наших курівок. Щоб вони нам дали молочко.
що мені подобається в тій грі, то все є в правильності. А він купив хоч ті розширялки? Ну? Так, що у нас тут? О, нам тут треба на продаж щось давати. Так, золото, вугілля, так, і вугілля. Так, а тут ми поставимо сметанку. У нас дуже мало є цукрового тростничка. 7. Так, і зразу садимо тростник. І сою, щось мало сої. І сої там нема. В місто. Мені потрібна вибухівка, в мене немає діамантів. А діаманти можна заробити тільки, по суті, як добуваєш шахту. Або як ходиш по всіх. Зараз ми ще по газеті пробіжимося. Може зайдемо кудись. Так. Клас. Так, тут нагодували, тут треба одіяла. А там, між іншим, було в мене одіяло одне. Давай, давай будемо рекламувати канал одне одного. Я нічого не маю проти. Заходьте на канал Філа. Заходьте на канал Філа, дуже гарно знімає. Дивіться. Так, тут нема що. Тут нема що. Тут нема що. Так. Бігемотики наші сплять. А ну зараз ми повинні поставити. Зараз треба пшеницю поставити, щоб їм їду зробити. Немає їди, виявляється, для них. Снопи. Нема снопів. А пшениця в мене може між іншим і не бути. Так, ага, якщо ми посадили тут, може щось можна. Так треба піти купити зараз. Зараз ми бабах. Або пшеничка по одному. А ну подивимося, може тут є діамант, які. Ово, джі-джі. Нічого нема. Візьмемо по 36 тоді. Так, один сніп буде, а коли ті дозріють через 48, то нема смислу купляти. Так, тут хтось то вже купив. А ну цікаво, чи нам закрили. Не закрили.
Так, йдемо в місто. Зараз ми в місто будемо їх годувати, будемо їх ще роздивлятися і розсовувати по всіх. Дивимося, що тут у нас є. Успіх. Успіх 6 чоловік має. Беремо їх всіх. Так, там поїзд прийшов. Тепер тут. Я зараз зроблю. Тут в мене нема чим вас годувати. Один стіп тільки є. О, золотішка прийшла. Так, магазин подарків. Пляжне кафе. Закусочне. Закусочне. Кінотеатр. Магазин подарків. Закусочне. Пляжне кафе. Закусочна вже зайнята. Кінотеатр, ще можеш дивитися кіно. Пляжне кафе. Кінотеатр. Пляжне кафе. Готель зайнятий, кінотеатр. І десь собі закусочна зайнята, наскільки я пригадую. А ну тут, тут магазин подарків зайнятий, а тут що? І тут все зайнято. А ми попробуємо їх нагодувати. Тут не треба, тут немає воску, тут немає одіял. Так, мені треба пір'я і мені треба раків. О, тут ми всіх нагодували, клас. Так, а ну зараз ми подивимося, що у нас є з пшеницею. Нам треба снопи, снопи пшениці треба зробити. Там треба дуже багато пшениці. О, якась акція пішла. Да? А де моя фортуна? Фортуни моєї нема. Все як в житті, нема фортуни. Але будемо надіятися на краще, будемо надіятися, що буде фортуна. Так, пшеничку ми зараз посіємо. О, колечки пішли. Так, тепер дивимося до наших звіряток. Молока, в принципі, в нас мало є молока. Але я думаю, що варто їх нагодувати. Бо зараз вони як нагодовані, то вони зараз... А вдруг вони дадуть нам вибухівку. Ну, не висне. Давай. Так, так, нагодували, морковочкою нагодували, морковочкою нагодували, ага, тут є ще у нас молоко. Може хтось би нам продав молока?